4 червня у Мукачеві з нагоди 16-ї річниці створення футбольної школи «Синай» провели 15-й турнір з футболу серед дітей 2009 та 2013 року народження. Цьогорічні змагання особливі через ситуацію в країні, та незважаючи на це, організатори посприяли спортивному розвитку підростаючого покоління. Цей турнір присвячений 16-й річниці створення християнської футбольної школи «Синай». Стараємося його проводити щороку. Цей рік є особливим, тому що проводимо його в стані, коли наша держава бореться з зовнішнім агресором, в стані війни. Але це також дуже важливо, щоб дітки могли займатися спортом, не дивлячись ні на що. І ми намагалися в цьому турнірі урочисту частину присвятити оцій національно-патріотичній тематиці, щоб діти, окрім спорту, ще могли виховуватися патріотично свідомими людьми. На відкриття турніру завітали представники духовенства, щоб благословити турнір та побажати наснаги і спортивних досягнень учасникам. Нехай Господь сьогодні допоможе кожному з вас пропагувати той здоровий спосіб життя, який ви пропонуєте сьогодні всім. Нехай Господь всемилостивий вашому керівнику, отцю Олександру, і вам всім сохраняє вас у доброму, духовному і тілесному здоров'ї, на довгі роки життя, на многі і благі літа. У турнірі взяли участь 17 команд Закарпатської області. Усі учасники змагань були налаштовані на перемогу та вдячні організаторам за можливість розвіятися, граючи в улюблену гру. Ми сьогодні прийшли перший раз на турнір, дуже хочемо виграти і будемо старатися, щоб перемогти. Я приїхав на цей турнір, щоб набратися опиту. Ми з командою существуємо не дуже довго, буквально півроку, але вже добились якогось результату всі ігри, поки що ми виграли. І будемо вигравати, будемо старатись. Дякуємо організаторам за те, що під час війни, коли окупанти прийшли на нашу країну, щоб її завоювати, коли вони устраюють такий турнір, щоб діти розвивались навіть під час війни. По закінченню турніру кожен учасник отримав свою відзнаку. А головне – досвід, позитивні емоції та спортивний розвиток, який є надзвичайно важливим для підростаючого покоління.